Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів сьогодні. У цей світлий день у нашій студії єпископ, помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії владика Теодор Мартинюк. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! На початку, як завжди, у нашій програмі довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Теодор Мартинюк, у миру Тарас Мартинюк, народився 1 лютого 1974 року у місті Яремче Івано-Франківської області, єпископ, помічник Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви, доктор з канонічного права. Народився в селі Дора, яке нині входить до складу Яремче, де було кілька осередків підпільної греко-католицької церкви. Релігійне виховання, перша сповідь, перше причастя були у приватній хаті бабусі, де відправлялися літургії. Першим духовником був отець Порфирій Павло Чучман. Закінчив Кременецький педагогічний інститут 1993 року, після цього вступив до монастиря отців студитів в Уневі. Філософсько-богословський вишкіл здобував у Люблінському католицькому університеті в Польщі, а після прийняття 1997 року «Малої схеми» 20 січня 2000 року отримав свяченниче рукоположення. Від 2001 до 2005 року отець Теодор виконував різні служіння в Унівській лаврі та в монастирі Святого Михаїла у Львові. Протягом наступних 5 років навчався у Римі, захистивши 2010 року докторат з канонічного права у Папському Східному інституті. Того ж року обраний ігуменом Унівської лаври. Від 2011 року викладав канонічне право у Папському Східному інституті. 12 березня 2015 року святіший отець Франциск надав свою згоду на канонічне обрання синодом єпископів Української греко-католицької церкви високопреподобного отця Теодора Мартинюка на служіння єпископа-помічника Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви, надаючи йому титулярний осідок мопти. 21-22 травня 2015 року у Марійському духовному центрі в Зарваниці завершено хіротонію єпископа-помічника Теодора, яку здійснили блаженніший Святослав у співсвятительстві з високопреосвященним архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Василієм та єпископом-помічником Львівським Венедиктом. Володіє, крім української мови, російською, польською, італійською та французькою мовами. Ваше Преосвященство, от канони, ви доктор з канонічного права, і в уяві загалу канони – це щось таке стале, ніким не змінне. І чи можливо змінювати церковні канони відповідно до часу, в якому ми живемо? Ісус Христос установив церкву як Божу людську спільноту чи організацію. Отже, з боку Господа Він подає нам свої закони, це Божі заповіді, які є незмінні, які тисячі-тисячі років є сталі, постійні, тому що вони є спрямовані тільки і виключно для добра людини. І ніхто не може їх змінити, бо їх установив сам Господь. Це так зване Боже право. Є також натуральне право, тобто Господь в нашу природу заклав свої закони, які є природніми законами, які рівно ж властиво є незмінні, бо природа є постійна, хіба що міняється щось в природі. Натомість в тій частині людської організації існують також відповідні закони, як і в будь-якій іншій людській спільноті, вони є потрібні. Їх у церкві встановлює або найвищий законодавець, яким є Папа Римський, або Вселенський Собор, який разом з Папою Римським становлять найвищий законодавчий орган у католицькій церкві, або ж кожна церква, зокрема, встановлює свої закони, питомі для традиції, питомі для того народу. В Українській греко-католицькій церкві законодавчим органом є синод єпископів. Однак у кожній єпархії законодавцем є єпископ одноосібно. Він може видавати
закони, які, зрозуміло, не можуть суперечити законам вищим. Я, власне, хотіла за це запитати. Він мусить чимось взагалі покеровуватися, коли він видає ці закони? Так, відповідними є встановлені норми Папою Римським для східних католицьких церков, до яких належить Українська греко-католицька церква. Це є Кодекс канонів східних церков. Отже, це є головний документ, яким керується єпископ, щоб могти видавати закони, які будуть торкати його єпархії, і вони будуть місцевими, тобто охоплювати тільки територію цієї єпархії. От, наприклад, які такі можуть бути місцеві закони, які є в одній єпархії, і яких немає в іншій, до прикладу хоча б? Вони можуть торкатися таких понять, як піст, наприклад. З певних обставин єпархіальний єпископ може видати закон, в якому буде зобов'язувати в окремому дні, наприклад, піст за в якомусь намірі своїх вірних. Чи єпархіальний єпископ може відносно, наприклад, якихось звичаїв, які є питомі тільки властиво тій території, які можуть торкати, наприклад, там, влаштування чогось у храмі, видати закон, який буде регулювати влаштування певного нутра у храмі. Тобто все одно він мусить певним чином якось пристосовуватися до певної території, до певного загалу людей. Зрозуміло. А скажімо, цьогорічний піст на Тернопільщині, в Тернопільсько-Зборівської єпархії, він має якісь особливості, скажімо, ніж, ну, скажімо, на Рівненщині, чи на Вінниччині, чи на Донеччині? Значить, для території властиво є однаковий піст всій нашій греко-католицькій церкві, але, для прикладу, певною особливістю нашої традиції, яка торкає посту семінаристів, то наш високопревосвященний митрополит Василій Семенюк видав відповідний декрет, який регулює піст у нашій семінарії для семінаристів. Тобто він сильніший чи послабленіший трохи, ніж він постять всі? Сильніший. Сильніший, є, то? Так. Щоби виховувати семінаристів в дусі такому, який буде допомагати їм зростати духовно, поглиблювати своє духовне життя. Як ви думаєте, чому така закономірність? Чим більше людина упокорює, скажімо, своє тіло, тим вона, ну так кажуть, зростає духовно. Чому така залежність і звідки вона є? Адже ви сказали, що є певні закони природи, які дані Богом. Тобто людина повинна їсти, ну, спати, скажімо, відчувати задоволення якесь навіть від тої їжі чи від відпочинку. А тут раптом от такі речі. Святі Отці називають піст молитвою тіла. Це не просто вправляння в тому, щоб щось не їсти, але піст впорядковує наші бажання. Піст – це є певний засіб, яким найперше ми своїм тілом виражаємо нашу віру, нашу молитву до Господа Бога, але от рівно ж піст є певним засобом, який дозволяє впорядкувати невпорядковані наші бажання. Як також піст є добрим засобом, щоб пізнати себе. Бо ми, коли кожного дня робимо те саме, чи щось нам подобається, там, не знаю, припустимо, пити каву. О, я хотіла сказати. І ми до неї звикаємо. Ми часто кажемо, ой, сьогодні не випив кави, погано себе почуваю. Але, властиво, так ми узалежнюємо себе від чогось. Піст є спрямований на те, щоб ми визволилися від того, що нас зневолює. Тобто, щоб ми могли собі сказати,
А от сьогодні не вип'ю кави, і я можу мати добрий настрій, добре себе почувати. Ну, але ж не добре себе почуваю. Отже, вправляння в тому, початок, коли ми з Божою допомогою приступаємо до того посту, робимо собі добру постанову, щоби почути себе свобідною людиною, то з Божою допомогою таке визволення є можливе. І ми побачимо, що властиво ті зовнішні речі, від яких ми узалежнилися, вони не є нам на користь. А більше того, піст допомагає нам не обов'язково позбавитися цього, але впорядкувати. Тобто, щоб ми домінували над кавою, а не кава над нами. Абсолютно вірно. Ну, я, звичайно, не такий великий прихильник кави, але чула не раз, коли священник говорив на проповідях у церкві, що піст – це не тільки, скажімо, обмеження себе навіть в тій самій каві, чи в якійсь їжі, чи в солодощах, чи ще в чомусь. Піст – це поняття набагато глибше, тобто людина повинна молитися. Я знаю, що в народі є дуже багато таких приповідок чи приказок, що, скажімо, гріх не те, що в рот, а те, що з рота. І треба, щоб чистими були наші думки і певних речей не робити, то це, можливо, буде навіть важливіше, ніж там не вживати якоїсь їжі. Тим більше, що знаю, що греко-католицькі церкві досить такі помірковані обмеження в їжі на час посту. Отже, як я вже задав, піст – це не є самоціль, це є тільки засіб. А засіб – значить до чого? Засіб, який, визволивши нас від якоїсь залежності, провадить до того, щоб могти бути здатним робити добро, щоб могти бути здатним висловлюватися, чинити добрі вчинки, бути вільним від того, що те зовнішнє, яке нас зневолювало, як каже святий Іван Золотоустий, піст, правдивий піст, це є піст від гріха. Не чинити злого, а не говорити поганих слів. Так не чинити гріха треба не тільки в піст, а постійно. Але властиво є піст тією допомогою, який дозволяє нам в тій боротьбі зі злом мати силу, бути вільним. Бо те, що зневолює нас, воно позбавляє нас тієї духовної сили потім у боротьбі. Владико, ну а можу вам заперечити, що багато людей, скажімо, в піст не обмежують себе в їжі, але вони не чинять, не скажу зовсім, що не чинять гріха, тому що кажуть, що немає безгрішних людей, але якихось таких поганих досить речей вони не роблять. То як тоді це трактувати? Тобто вони грішні чи ні? Звичайно, що якщо ми говоримо, що піст – це є тільки засіб, він не є єдиним засобом. Є ще багато інших засобів, які, напевно, використовують інші люди. Бо, наприклад, якщо наш стан здоров'я не дозволяє нам постити, то це не означає, що ми вже приречені на поразку в тій духовній боротьбі. Отже, тоді є інші засоби, які нам дозволяють бути свобідними, і ми маємо ту Божу благодать, щоб відповідно чинити добро чи боротися зі злом. Але піст є одним із дуже добрих засобів. Він є доступний практично для кожної людини. Як ви це слушно згадали, в нашій церкві не ставиться за мету великі, серйозні пости. Можна почати з маленьких, дрібних справ, маленьких, дрібних умертвлень, які можуть принести велику духовну користь. Ось. Іноді наводимо такий приклад, коли батько цілий день постив, прийшов додому і до дружини свариться. Тому що він злий, він голодний. Так, я голодний, я цілий день, я постив. Так? Такий піст не корисний.
Я навіть десь читала, не знаю, що нікому, якщо ви постите, не треба робити стражденне обличчя, пісне, і всім навкруги показувати, що от я такий, я пощу. Ну. Це Ісус Христос каже, що намасти своє обличчя оливою. Точно, я згадав. Зроби його ясним, радісним, усміхненим. Так, щоб навіть ніхто не здогадався, що ти постиш. Раз ми вже, період такий, цей передвеликодний, це особливий період, як на мене, то він якось отак почався, передвеликодній піст. І люди так раз згуртувалися, ніби трохи згрупувалися, і вже трошки починають переосмислювати своє буття і своє життя. Так, знають, що перед святами я повинен все-таки, якщо навіть цей рік не ходив до сповіді, але перед святами. Можливо, це навіть вже і традиція, але вона дуже добра, тому що все-таки людина хоча б раз в році піде до сповіді. І тут дуже мені цікаво, також вчора готувалася до програми і вичитала, що таке покаяння. З грецької це зміна думок і зміна розуму. Тобто людина по-іншому думає, коли вникається. Але інколи людина не йде до сповіді, вона розповідає священникові все, що вона там згрішила, але чекає це вона справді в душі. Тобто каяття і сповідь, як якось розрізнити, чи рівнозначні ці поняття? У єврейській мові поняття «гріх» є дуже багатозначне. Є багато термінів, які виражають зміст гріха, чим він є. Біблійна мова, властиво, є мова символів, мова образів. І одним із понять, яке розкриває зміст гріха, є помилитися метою, втратити мету перед собою, вибрати неправильний шлях до мети. Святе Письмо так окреслює поняття гріха. Отже, навернення означало би навернення на правильний шлях, навернення на правильну дорогу. У Новому Завіті це поняття набрало ще іншого відтінку. Гріх як певне порушення Божої заповіді, гріх як те, що впливає на неправильне думання, неправильне мислення. І грецька мова в тому слові метаноя, покаяння, окреслює як переміна мислення, як змінити своє думання, яке було неправильне, на думання, яке мене провадить до правильного розуміння свого життя. І отже, з цього властиво випливає те поняття каятися і те поняття навертатися. От людина хоче покаялася, але вона знову повертається в своє звичне життя і потрапляє знову в певні обставини, і знову вона чинить ті самі речі. Як тоді робити? І ось ми, власне, підійшли до того поняття таїнство покаяння чи сповідь. Чи здатна людина самостійно змінити своє мислення? Чи здатна людина самостійно, коли вона заблукала, віднайти правильну дорогу і віднайти мету свого життя. При Божій благодаті все є можливе. Так? Для Бога нічого нема неможливого. Але Господь залишив нам на землі найкращий засіб. Це є сповідь. От коли ми приступаємо до таїнства покаяння, йдемо сповідатися, ми ж не йдемо сповідатися священнику. Ми йдемо до Господа, бо священник у сповіді є тільки інструментом в Божих руках, в руках Божого милосердя, Божої справедливості. Він тільки представляє милосердного Отця у цьому таїнстві. Священик нічого нікому не може прощати чи комусь щось відпускати. Але ж він це робить. Прощаю, розрішаю, як він. Тому що йому доручив це Господь. Він є зобов'язаний словесно виразити те, що в цій сповіді чинить Господь. Боже прощення. Звідки ми знаємо, що йому це Господь доручив?
Отже, у таїнстві священства, коли кожен священник отримує божественну благодать священства, отримує також це доручення. Таке доручення. Так. Він має право якісь гріхи розрішати, але кажуть, що інколи є гріхи, які він не розрішає, священник. Тобто я не знаю, чи є такі, і якщо є такі, то які вони? І як тоді бути цій людині? Значить, у таїнстві покаяння ми отримуємо Божу благодать, яка, повертаючись трошки до останньої вашої думки, яка властиво дає нам ту духовну силу боротися з гріхом, боротися з тими помилками, які провадять нас на неправильний шлях. Навіть якщо ми їх знову повторюємо, знову падаємо, таїнство покаяння дозволяє нам знову встати, знову піднятися, знову переосмислити. І тепер це ваше запитання. Чи священник має право кожного разу і завжди сказати: «Так, Господь тобі прощає»? Не зовсім так. Чому? Тому що таїнство покаяння, яке нам залишив наш Спаситель, воно має певні умови. Першою умовою таїнства покаяння є відповідне приготування людини. Щоб вона в своєму сумлінні зробила певний іспит, тобто переглянула, переосмислила, проаналізувала своє життя, свої вчинки. Другим елементом таїнства покаяння є щирий жаль, що я так погано вчинив тоді, чи сьогодні, чи вчора. Той конкретний вчинок, який мене остаточно болить. Я жалію, що я так погано поступив, наприклад, когось зневажив, образив. Третій елемент таїнства покаяння є рішуча постанова. Так, я не хочу так поступати. Я хочу жити інакше. Я не хочу чинити цього поганого вчинку, який я робив дотепер. Наступний елемент таїнства покаяння є це визнати Господу Богу у сповіді, у присутності священника. Наступний елемент таїнства покаяння є прийняти і виконати відповідну покуту. Покута, яку нам дає священник у сповіді, це властиво є відповідний лік на недуги, які ми маємо через ці гріхи. Бо святі отці кажуть, що гріх є щось таке, яке спричинює у нас духовну недугу. Ось. І коли Господь нам прощає, однак лишаються ті рани, які нам ті гріхи нанесли на нашу душу. І покута – це є ті гарні ліки, які допомагають залікувати ті всі рани. Отже, якщо ці всі елементи зібрати докупи, це називається таїнство покаяння. Якщо людина виконує ці всі 5 елементів, вона має право отримати від священника, коли він читає таку спеціальну молитву, яка називається «Розрішення». Тобто це є молитва, в якій священник передає Божу волю, що Господь прощає цьому каїнникові його гріхи. Якщо ж людина не виконує якусь умову, наприклад, вона каже: «А я не жалію, що я так поступив, що я когось образив, так йому і треба. Я не жалію, я ще раз би так зробив». Ну, на жаль, тоді людина сама собі заперечує. Чи, наприклад, людина каже: «Ну, я собі покаюся так». До речі, я хотіла запитатися, от просто кається, вона шкодує, людина, за ці якісь певні речі, ну, але вона собі шкодує, так, сама до себе, але до сповіді не йде. От, властиво, тоді немає того суттєвого елементу, який називається сповідь Господу Богу, який встановив це святе таїнство, щоб прийти до Божого храму, як той митар, про якого ми, готуючись до посту, в неділю митаря і фарисея, роздумували, що він не прийшов і сказав, прийшов до храму: «Боже, милостивий, будь мені грішному».
Ось. І отримав від Бога прощення, прийшовши до Божого храму. В нинішньому вигляді це називається таїнство сповіді, коли ми приходимо і в присутності священника сповідаємося Господом Богом. Я одного разу натрапила, ну, напевно, не пам'ятаю вже, де, напевно, що ж десь в інтернеті. Ми тепер дуже багато часу проводимо і через специфіку нашої роботи, та й загалом в соцмережах. Досить таке скептичне зауваження, що християнство – унікальна релігія в тому плані, що ти можеш робити жахливі вчинки, а потім просто покаятися, і тобі все прощається. Що це не є, не мало би так бути. От ваша думка, мене цікавить з цього приводу. Це питання є пов'язане з минулим питанням. Чи всі гріхи? Так. Так. Ну, якщо навіть найбільший розбійник, який був розп'ятий з Ісусом і того ж дня потрапив з ним у Царство Небесне, то я не знаю, які там гріхи має зчинити людина, аби йому не простили. Так, звичайно. Не існує для Господа. Господа, який є Богом милосердя, який є батьком, який чекає нас, чекає свого сина і дочку, завжди з відкритими обіймами. І для кожного немає на землі такої людини, навіть найгірша, не знаю, найбільший злочинець має шанс. Бог дає кожному шанс. Але, власне, ми тут заторкуємо суть покаяння, про яку ви згадали, переміна. Це не може бути формальність. Це не може бути «сьогодні обіцяю, постановляю, а завтра нічого мені не буде, я далі продовжую робити те саме». Ну, скажімо, людина при смерті, і от вона покаялася, вона вже не має часу поправитися. Коли людина на смертному ложі щиро усвідомлює, так, свої злі вчинки, і у своєму серці каже Богові: «Господи, якщо би я мав шанс, я би ніколи більше такого не зробив». Господь здатний простити. Але ми тут можемо заторкнути наступне питання, яке пов'язане з тим, що після нашої смерті, якщо ми не спокутували тут на землі наших гріхів, якщо ті смертельні гріхи, з яких ми сповідалися, але ми не принесли належного покаяння, ми ще маємо шанс, ще після смерті ми молимося за наших усопших. Власне, ми допомагаємо їм, щоб дійти до тої повноти, в якій Господь їх потім прийме до царства. Натомість та людина, яка властиво в смертельних, важких гріхах не бажає каятися, не хоче, свідомо і добровільно відкидає Бога, ну, зрозуміло, вона сама себе відриває від Бога, від Божої любові, від Божого милосердя. І тоді, так би мовити, сама собі виписує вирок. Ваше Преосвященство, от ви щойно сказали, людина, яка не встигла спокутувати тут на землі. А от як вона може спокутувати? Ну, крім того, що вона на сповіді їй скаже там священник. Священник, як правило, там дуже традиційно каже, стільки-то раз там прочитай «Отче наш», стільки-то «Богородице Діво», але інколи ми доводимося чути, що, скажімо, людина важко хворіє, кажуть, вона там покутує якийсь гріх. От ви як вважаєте, це важкі хвороби, важкі нещастя, біди, це покута за гріхи якісь, чи це може просто якісь інші речі? Ну, іноді ми кажемо, що Бог покарав, чи Бог допускає так, щоб людина терпіла, бо вона заслужила на це. Це не зовсім так. Бог є милосердний, і Він ніколи не відкликає свого милосердя, щоб в певному моменті Він був немилосердний. Однак, як я вже згадував, кожен наш вчинок має певний відбиток в нашому житті, відбиток в наших ближніх.
навіть найпотаємніший якийсь гріх, так? Який людина зробила, ніхто не бачив, ніхто не чув, він має суспільний свій вимір. Тобто гріх – це не є щось таке приватне. Він завжди має свій відгомін в наших ближніх чи в середовищі, в якому ми живемо. Він навіть має відбиток на природу. І отже, коли ми чинимо гріх, ми щось руйнуємо. Ми щось чомусь наносимо шкоду. І отже, тепер, щоби при тому, що Бог нам простив, Бог прощає нам, однак, а ті наслідки, вони потребують виправлення. І властиво покута – це є можливість виправляти ті наслідки. То, що ми кажемо спокутувати гріхи, це означає, я маю, крім того, що я отримав прощення, я ще маю шанс від Бога направляти ту шкоду. Коли ми слухаємо притчу про Закхея, який був головою митрів, якщо би так сказати, по-сучасному голова Державної фіскальної служби. Так? Він мав багато під собою тих податківців своїх, які йому здавали ті податки, і він там трошки так, трошки так. І він був малого зросту, але дуже хотів побачити Христа. Просто побачити, з ним зустрітися. Не мав можливості, бо його вважали взагалі дуже поганою людиною. Не хотіли, ніхто з ним не хотів спілкуватися, бо знали його, хто він такий. А він виліз на дерево, щоб все ж таки побачити того Ісуса. Ісус звернув на нього увагу і сказав: «Захею, злізай, я хочу прийти до тебе додому, з тобою хочу поговорити». Він зліз, запросив тоді Ісуса додому, влаштував обід. І коли він побачив, що властиво один Ісус єдиний, який такого його поганого, такого його підлого, такого його останнього того, який здирав ту останню копійку з людини, все ж таки зауважив. І захотів, щоб він перемінився. Що каже Закхей? Господи, половину мого майна даю бідним. А кого я покривдив, я поверну йому вчетверо. Це означає покаяння, це означає спокутування. Коли той голова Державної фіскальної служби, покаявшись, так, отримавши від Бога ту ласку прощення, тепер спокутує. Дуже актуальна притча на нинішній день для багатьох наших мужів, великих, державних. І для кожного з нас. І для кожного з нас. Для кожного з нас не дуже, мабуть, актуальна, бо ми не маємо таких можливостей, як ті вищі мужі. Ми маємо борг один перед одним у любові. Борг, який ми кожного дня чинимо у відношенні до наших ближніх, до наших рідних, до наших співпрацівників, до тих, яких Господь поставив на нашій дорозі. І той тобто борг... ми їм не додаємо добрих слів, любові, так, якогось ставлення певного. Так. Іноді навіть доброго слова. Владико, розкажіть про себе. Трохи ми від тих вічних істин відійдемо. Про сповідь, про покаяння. От як ви прийшли до віри? Як це сталося? В якому віці? Хто були ваші батьки? Чи спонукали вони вас до прийняття, скажімо, монашого чину? Чи це було суто ваше вирішення? Я народився в християнській сім'ї. І в той час, 70-ті, 80-ті роки, на жаль, панував у нас безбожний атеїзм в школі. Нам середина 70-х років тут було навіть мови не могло йти ні за яку віру і церкву. Святе письмо можна було отримати тільки раз на рік, тому що воно подорожувало у нас по селі, і можна було собі позичити, щоб його трошки прочитати на дуже короткий час.
жодних релігійних книг не було. Однак, завдяки батькам, завдяки моєму дідусеві і двом моїм бабусям, вони мені привили віру в Бога, навчили молитися. І в певному часі, коли приходилося бачити підпільних монахів, тому що там, де я народився, це село Дора, тепер місто Яремче, і існував підпільний монастир Студійського уставу. І мій духовний отець Павло Порфирій Чучман, два рази був у в'язниці за віру. І цей приклад його життя, приклад життя інших монахів, якось незрозуміло для мене до сьогодні, надихнув мене в дуже, так би мовити, ранньому віці на монашу дорогу. А скільки вам років було тоді, пам'ятаєте? Так, приблизно це десь був 5-6 клас. Ось, і відтоді я поставив собі за мету, коли я перший раз озвучив це моєму духовному отцеві на сповіді, він мені сказав, що від моменту твого бажання ти вже є монах. Твоє бажання, яке тепер неможливо зреалізувати, бо ти ще є малий, але і навіть коли ти виростеш, церква ще є в підпіллі, і треба буде довго чекати, довгий шлях є до монашества, тому що у підпільний час приготування, так би мовити, до прийняття монашества, чи як це в монашій термінології називається монаша схема, був видовжений. Тому що кожен не могли збиратися разом, не було того формації, того виховання, навчання. Ось так ці його слова мене дуже, так би мовити, зобов'язали до того, що ти вже маєш цей дар, якщо ти його прагнеш. І закінчивши школу, я пішов на навчання, але вже з тією думкою, що я обов'язково, коли це буде можливість, зреалізую це. Був в постійному контакті з нашими монахами. На другому курсі, коли це вже був 91-й рік, я мав бажання покинути навчання, але тодішній ігумен мені порадив, що краще є закінчити, тому що дуже непевний час, краще закінчити педагогічний коледж, вже почекати тих 2 роки. І я його послухав, так зробив. Ви сказали, що мали такий дар. До монашого життя також треба мати дар? Це покликання. Покликання. Яке не походить, властиво, з бажання, що я хочу. Воно не походить з того, що мені щось подобається. Це, властиво, так у Божому промислі Господь кожному дає якесь покликання. Він не зобов'язує до цього. Він пропонує. І Господь, властиво, пропонує нам це в такий спосіб, що ми можемо вибрати це, але можемо і вибрати щось інше. Але той вибір покликання цього, коли ми кажемо, Господи, властиво, кажу тобі так, це є найкраще, бо це є згідно з Божою волею. Ось. І тут нам великою допомогою є наші духовні отці, наші батьки, наші знайомі, наші друзі, які допомагають нам зробити правильний вибір. А ви в сім'ї єдина дитина, чи ще є у вас брати і сестри? Ще є старший брат. Брат. А він хто? Медик. Медик. Батьки вам не перечили, коли ви сказали, що ви хочете йти по такій дорозі? Коли це був чи не відмовляли вас? Кінець 7 класу, пам'ятаю, я мамі відкрив цю думку. Вона спочатку була дуже збентежена. Дуже збентежена і стурбована тим. І це був певний процес. Угу. Певний процес. Тому що, певно, вона вже є покійна. Певно, вона була свідома того, з чим це є пов'язане. З якими ризиками, з якими небезпеками. В той час ще. Так. І тому так. Але коли я вже вступав до монастиря в 93-му році, то мої батьки
мене поблагословили на цей шлях. В уявленні більшості людей монахи – це люди, які, ну, в основному, так кажуть, зранку до вечора моляться десь в келії, усамітнені. Ну, наскільки я знаю, життя сучасне трошки вносить корективи. Тобто, яке життя монахів у сучасному світі? Це люди, які живуть таким буденним, як на мене, життям. Вони мають можливість водити авто, користуватися інтернетом. От в чому особливість все-таки монашества в тих умовах, які є нині? Існують певні стереотипи розуміння монашества. І ці стереотипи часто пов'язані з незнанням, що таке є монашество. Думається, що монах – це хтось такий закритий, такий сумний. Такий стереотип є. Так. Каже, він поводить себе як монах. Навіть є таке. Насправді так ніколи не було. Монашество від самих початків – це було радісне служіння Господу Бога. Бо властиво монах – це людина, яка радісно, щасливо служить Господу Богу і своєму народу, і своїй церкві. Від древності, коли виникло монашество, це приблизно формування такого поняття монашества, це третє століття, якщо точніше сказати, це служіння. Це служіння, як ви вже згадали, в інтенсивній молитві. Частина монашества є справді посвячена в глибоку молитву. Це пустельники, які живуть далеко від людських поселень. Ми знаємо такий золотий вік, коли в Єгипті таких осіб у 4-5 столітті були десятки тисяч. Однак, як це часто вони підкреслювали, вони не почували себе на відлюдді. Вони почували себе активними членами церкви, тому що вони вносили свою частку, своє служіння, служіння молитви. Інші, поряд з молитвою, які ще виконували якесь чи соціальне служіння, чи служіння наукове, чи служіння у господарстві. Монастирі найчастіше в середньовіччі були взірцями ведення сільського господарства, були взірцями, не було лікарень. Першими лікарнями це були монастирі. Тобто першими взірцями надання допомоги хворій людині, не тільки духовної, але й тієї властиво-медичної. Першими університетами були монастирі. Першими прикладами такої підходу наукового, серйозного підходу до певних дисциплін властиво були в середньовіччі монахи. Тобто внесок монашества в розвиток культури, в розвиток науки, в розвиток історії, візьмімо навіть нашу українську історію. Без Нестора Літописця важко уявити наші знання про Київську Русь. А він був монахом Печерського монастиря. Талановитий монах, який той свій дар використав правильно, властиво, якого в першу чергу його настоятелі спрямували на це. Тому кожен монастир має свою специфіку. І головним завданням настоятелів є розпізнання дарів, які має кожен монах чи монахиня, щоб так спрямувати, щоб цей дар послужив церкві, послужив народові. Сказали про те, що монахи багато моляться. І також загально відомо про велику силу, навіть чудодійну силу молитви. Але багато науковців, навіть атеїстів інколи, так би мовити, досліджують, в чому ж ця сила молитви. Кажуть одні, що це якісь певні тембральні звуки, інші там ще придумують якісь дуже багато різних гіпотез. От хотілося почути ваше бачення і вашу думку.
Чому молитва допомагає? Неможливо є виміряти жодним інструментом, жодним приладом силу молитви, чи зміряти Божу благодать, яку людина отримує у молитві. Це є неможливо, тому що жодним, якщо так висловитися, емпіричним способом, тобто намацальним, чуттєвим способом зміряти шкалу сили молитви є неможливо. Властиво, тому що вона є пов'язана з поняттям Божої благодаті. Що таке Божа благодать? Це невидима Божа сила, це невидимий Божий дар, яким Господь хоче поділитися з людиною. Поділитися тоді, коли вона з ним спілкується, коли вона з ним є в єдності. Тобто молитва – це є діалог з Господом Богом. Більше того, молитва, як нас навчає Ісус Христос, це не є множення слів, а це є в першу чергу слухання своїм серцем. Те, що мені хоче дарувати Господь, те, чого Він хоче мене навчити, те, в чому Він хоче мене поправити, те, в чому Він хоче мене підтримати, дати заохотити мене. І в такому розумінні молитва – це є неоцінений засіб нашого спілкування з Господом Богом, в якому ми не тільки для себе, так? Але також для нас, для всього оточуючого середовища. От ми маємо багато прикладів з єгипетського монашества, де молитва тих старців притягала до них звірів. Вони не боялися левів, навпаки. Вони допомагали одного разу, є така розповідь, що лев поранив собі ногу. І він дуже страждав. І зрозуміло, коли він тільки десь там підходив до людей, всі втікали, боялися його. І він вирішив, щоб прийти до монаха, побачив монаха. Бо це була остання його надія, щоб хтось йому допоміг з тою пораненою ногою. Монах підійшов до нього, допоміг йому, обв'язав ту рану і вилікував лева. Тому що він був Божою людиною, він був наповнений Божою благодаттю, яка дозволяла тим святим спілкуватися також з природою, з живими істотами. Маємо приклад святого Франциска чи інших святих, які молитва яких, життя яких просто випромінювало Божою благодаттю, яка дозволяла їм бути тими членами Вселенної. Так, ви кажете, що молитва – це відчуття серцем і розмова з Господом, але дуже є багато молитов, в молитовниках найрізноманітніших, і на щодень, і за батьків, і за хворих, і за дітей. Тобто цікаво, а хто їх складає, ці молитви? Тобто там є певний набір слів, певна якась усталеність, тобто, ну, хоча кажуть, що якщо щось хочеш молитися, то можна і своїми словами просити щось з Бога чи подякувати йому, бо ми найчастіше просимо, але мало дякуємо, кажуть. В історії церкви ми мали великих святих, які зафіксували, так би мовити, на папері свою молитву. Це їхній текст. Святий Іван Золотоустий, це святий Василій Великий, це інші великі святі. От Отче наш, скажімо. Це молитва, якою сам Ісус Христос нас навчив. Це є певні взірці, в яких ті особи так, віднаходили ту гармонію у діалозі з Господом Богом. І ці взірці є допомогою, яку ми можемо використати, яку ми використовуємо. Найпершою і найважливішою молитвою, тим взірцем, який, коли апостоли запитали Ісуса Христа, Господи, навчи нас молитися. Тобто, подай нам взірець. Ісус Христос каже, добре, моліться ось так.
Отче наш. А от, скажімо, вірою. Це вже, мабуть, хтось не знає, хто це придумав. Це, мабуть, ви знаєте. У 325 році, тобто дуже-дуже давно, відбувся перший Вселенський собор. Тобто з'їхалися всі єпископи в одне місце, до Нікеї. І вони на цьому соборі висловили свою віру в Господа Бога, склавши символ віри, який ми молимося до сьогодні. Він був доповнений в 381 році, але це є фактично та молитва, яка виражає правильність нашої віри. Тобто, крім Отче наш, майже всі молитви складені якимись високими духовними особами. Значить, ми маємо під сучасну пору дуже багато різних молитовників. Але дуже важливо, щоби ця збірочка молитов мала затвердження церковної влади. Тому що при сучасних засобах друку, інтернету... Тобто це може бути бізнес. Може хтось собі просто написати молитву, яка, на жаль, може не виражати правильності нашої віри, може бути з якимись помилками. Тому, маючи ту можливість сьогодні звернутися до телеглядачів, дуже заохочую і дуже прошу, щоб не брати до рук будь-які молитовники, будь-що. Іноді доводиться так чути, що хтось розповсюджує якусь молитву, якийсь текст, який нікому не знайомий. Так, перепиши там 25 разів і буде тобі щастя. Так. Це дуже неправильно і цього не треба робити. Але варто використовувати взірці, які є справжні, які є добрі, які походять від святих, яких визнає церква. Владико, от ще хотілося б поговорити про церкву і сучасне життя. Наше, знаю, що всі ми знаємо, що зараз відбувається в Україні, і так заведено було ще скоріше і за тих часів давніших, що церква була офіційно відокремлена від держави, тобто держава собі одноосібно провадить своє існування, церква своє. Але зараз, як на мене, то так переплітається, що церква дуже багато допомагає. Я не скажу, може я неправильно буду, якщо я скажу державі, можливо, людям, які потребують допомоги від держави і не завжди її отримують, то свій вклад вносить туди і церква. Я знаю, що тільки, якщо говорити навіть тільки про внесок капеланів, які перебувають у зоні війни, як вони допомагають нашим бійцям, я вже не кажу про якісь моральні, матеріальні допомоги, що знаю, що збирають і продукти, і кошти, і все таке інше. Тобто, так, це просто як допомогти ближньому, чи це ще якийсь інший підтекст цієї допомоги, цього такого взаємозв'язку? Церква Христова, згідно визначення, яке Вселенські собори прийняли, тобто наука церкви, Церква Христова – це є народ Божий, тобто це є люди. Ісус Христос, коли засновував цю церкву, то в розумінні святого Павла Христос засновував церкву як своє тіло. Тобто ми всі, каже святий Павло, є членами того тіла, яким є Христова церква. Ось. Отже, церква – це є народ. Церква існує незалежно від політичних устроїв, незалежно від політичних настроїв. Можемо проілюструвати це. Наша церква в часах митрополита Андрія Шептицького, який був митрополитом від 1901 року аж до своєї смерті 1944 року. Він пережив Австро-Угорську імперію, польську державу, захопив навіть Радянського Союзу. Отже, церква ніколи не пов'язує себе з якимось конкретним політичним устроєм. Церква є народ. І це є фундаментальним у розумінні церкви. Бо, на жаль, ми маємо приклади в Російській імперії, коли в 18 столітті
була та тенденція підпорядкувати церкву державі. Тобто церква ставала певною, так би мовити, певним інструментом в руках держави. Властиво, це нічого не має спільного поняття з церквою. При тому, якщо церква – це є народ, то єпископи, священники, вірні, які належать до цієї церкви, які є членами цієї церкви, повинні почуватися в постійній єдності. Отже, незалежно від того, який буде устрій, незалежно від того, хто, яка це буде країна, парламентарна чи президентська, хто буде президентом, хто буде прем'єр-міністром, якої він партії буде, чи якого політичного напряму, церква завжди є з народом. Як ви вважаєте, якщо б церква не була відокремлена від держави, чи була б кращою для народу держава? Влада, я маю на увазі. Отже, церква не повинна і церква не впливає, щоб визначати, яким має бути державний устрій, якою повинна бути політична система. Церква до цього не вмішується. Властиво, це і означає, церква відділена від держави. В тому розумінні, так би мовити, політичному. Однак, церква зобов'язана висловлюватися про справи, які торкають моралі, які торкають віри. Церква не може мовчати на суспільне зло, на, так би мовити, суспільні гріхи. Коли, наприклад, ми тепер вболіваємо всі, весь наш народ, все наше суспільство над гріхом корупції, церква не може стояти осторонь цього суспільного зла. Церква повинна висловлюватися, церква повинна подавати Божу науку, яким чином подолати це суспільне зло. Іноді хтось може сказати, а тут церква втручається в справи держави. Ну, це не зовсім так. Коли щось є суспільним злом, церква зобов'язана сказати своє слово. Знаю, що були такі випадки, ну я не можу сказати, в якій конфесії, але були випадки, коли священники так делікатно, досить дипломатично пропонували людям підтримати ту чи іншу кандидатуру на виборах. Ну це однозначно, мабуть, неправильно такі речі робити, ну, але вже як було. От 2 квітня Рада церков закликала всіх вірян, там були представники різних конфесій, молитися, я так зауважила це слово, за справедливий мир. Тобто у вашому уявленні, от мені цікаво, а мир, що є ще несправедливий? Несправедливий мир є... Тобто і кажуть, що краще поганий мир, ніж хороша війна. То я, може, вони це мали на увазі? Несправедливий мир є тоді, коли хтось силою підпорядковує собі когось, встановлюючи таким чином мир. Справедливий мир – це є рівноправність, це є рівність двох партнерів, які, маючи певний конфлікт, маючи певну між собою незгоду, так, не намагаються підпорядкувати одне одному, а властиво приходять до мирного договору як рівні партнери. Це називається справедливий мир. І властиво, коли церква говорить про молитву за справедливий мир, то це має на увазі. Зрозуміло, а як трактувати в часі війни оцю основну, одну з основних заповідей, як на мене, не убий? Зрозуміло, що ніхто не може відмінити Божої заповіді. Ми знаємо, що в найтяжчий час Другої світової війни митрополит Андрій Шептицький звернувся, був з посланням «Не убий». Це було послання, яке зачепило
всіх. Яке для фашистської Німеччини, для керівництва фашистської Німеччини було просто моментом озлоблення і навіть бажання знищити митрополита Андрея. Однак він без перестанку проповідував Божі заповіді, і це його послання було просто визначальним. Його до сьогодні цитують не тільки в Україні, але і за кордоном. Однак, коли хтось приходить з агресії, коли хтось вривається в чужий дім, особа, кожна особа має право на захист. Священник, це, як ви думаєте, це професія чи покликання? Це однозначно покликання. І щоб бути священником, тим Христовим священником, то це тільки з покликання. Це неможливо навчитися. Нема таких закладів, де би можна навчитися на священника. Семінарії – це є місця, засновані церквою для того, щоб розпізнавати покликання, щоб виховувати у цьому покликанні, щоб допомагати тим кандидатам до священства зростати до прийняття цього таїнства священства. Свято Великодня, мабуть, найбільше чи найвище серед цієї ієрархії всіх церковних свят, ну зрозуміло чому. А от що ви відчуваєте у цей день Воскресіння Христово? Це є свято, в якому Христос подає нам надію тоді, коли цієї надії властиво немає, в безнадії. Це є свято, в якому Христос тоді, коли в тебе нічого не виходить, коли в тебе багато негараздів, подає тобі світло. Це є свято, в якому пригноблена, загублена, як тепер модно казати, депресивна людина віднаходить той промінчик сонця, який витягує її з цього стану. Це тільки завдяки Воскресінню. Ніщо інше. Ніяка сила інша не може цього вчинити, тільки Христове Воскресіння. І тому хотів би побажати для всіх телеглядачів, щоб для всіх і кожного, зокрема, сьогоднішнє свято Христового Воскресіння було саме таким святом. Не черговим традиційним святом Пасхи, не традиційним черговим днем, що вже можна їсти ковбасу, не святом, в якому можна щось випити, але саме таким святом. Щоб ми всі відчули його в своєму серці. Дякую вам, Владико, за розмову. І всім нашим глядачам, хто був сьогодні з нами у цей великий світлий день, нагадаю, що в нашій студії був єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Владика Теодор Мартинюк. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах.